Продовжуємо випуск. У міській раді пройшла зустріч студентів, майбутніх соцпрацівників з візочниками. Про потяги душі, правила поведінки та щирі посмішки – далі в сюжеті. Людям з особливими потребами не завжди необхідне особливе ставлення. Більшість з них самостійно справляються з рутинними справами. Про це розповіли візочники під час зустрічі зі студентами, майбутніми соцпрацівниками. Ви можете дивитися на чоловіка, який переходить, допустим, тротуар, або слажує коляску, виходячи з машини. И вы будете думать, что он нуждается в вашей помощи, но это может быть не так. Он эту операцию делает много раз в день, и как бы это простая рутинная операция, просто для вас она непривычная. Тим не менш, існують деякі правила, котрих варто дотримуватись. Найголовніше – не боятись. Щира посмішка та хороше ставлення – ось і все, що потрібно, розповідає Владислав Добридін. Не существує якихось обов'язків, яких ти не повинен робити це, або ти не повинен робити то. Будьте самими з собою, прежде всего, улыбайтесь чоловіку. Когда с ним общаетесь. Крім того, не варто забувати, що для цих людей візок – частина їхнього особистого простору, котрий, до слова, коштує чимало – від 5 тисяч доларів. Коляска для людей, які передвигаються на колясці, це частина їхнього пространства. Тобто ніколи не можна поставити ногу або просто пінати її. Тобто це все одно, щоб… или облокотиться на нее, это все равно, чтобы вы где-то сидели или стояли, и на вас бы облокотился какой-то человек. Ази толерантного ставлення – це основа роботи соціальних працівників, розповідають організатори заходу. Це професія, яка надзвичайно важлива на даний час в нашому суспільстві, оскільки фахівці соціальної роботи вирішують і надають консультації, вирішують проблеми людей самих різних категорій населення, які опиняються в тих чи інших кризових ситуаціях. Соціальні працівники допомагають вирішувати не лише проблеми фізичного характеру, але й психічного та соціального. Нашу спеціальність інколи путають з якоюсь лікарською справою. Ми відрізняємося тим, що ми лікуємо душу людини. Наше завдання – знайти всередині людини ось ту її проблему і не вирішити її за неї, а показати їй шляхи її вирішення, і щоб вона зробила це сама і відчула себе повноцінним громадянином нашого суспільства. Студентка Анастасія Сірман обрала такий фах, бо відчуває, що допомагати людям – це її покликання у житті. Я з дитинства мріяла допомагати людям, оскільки медиком я не можу стати, бо я боюся крові. Тому соціальна робота – це саме те, що потрібно для мене. Зрештою, допомогти людям з інвалідністю в силах кожного. Для цього варто просто поділитися теплом та любов'ю. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.